Професор Єльського університету Тімоті Снайдер славний не тільки тим, що пише практично одні тільки бестселери. Серед них і «Чорна земля», «Голокост як історія та застереження», і «Українська історія, російська політика, європейське майбутнє», і «Червоний князь» та інші. Український загал особливо тішиться тим, що професор Снайдер перфектно опанував українську. На це йому вистачило року. І в цьому сенсі також дослідник є живим докором нашим депутатам, міністрам та іншим добродіям, які не спромоглися опанувати мову і не вважають за потрібне це робити. Але сьогодні я не про це, а про черговий Снайдера світовий бестселер. Його видано щонайменше на 25 мовах світу. Його ідею професор виношував півтора десятки років. Спусковим гачковством класичний текст видатного російського письменника, уродженця українського Бердичева, єврея-фронтовика Василя Гросмана. Саме жизнь і судьба спонукали Тімота Снайдера вдатися до порівняльного аналізу сталінської та гітлерівської диктатур. Свої жахливі злочини обидва режими вчиняли в один і той сам час, часто густо на одних і тих самих землях, насамперед на українських. Масові екзекуції, розстріли ні в чому невинних, знищення військовополонених, голодомори, грабунки, етнічні чистки. Все це дало підставу Снайдерові стверджувати, в 20 столітті саме українські землі були найбільш небезпечними для життя. Прагнучи вижити в умовах, в яких вижити було практично неможливо, населення виробило адаптивні практики, покликані забезпечити вирішення одного єдиного завдання – вижити будь-якою ціною, зберегти дітей, якщо можливо, інших членів родини. Саме ці практики, скажу я вам відверто, до сьогодні працюють в незалежній Україні. Але то тема іншої розмови. А тема розмови цієї – саме ця книга, яку тримаю в руках. Вкотре перечитавши її, розумію, дивне не те, що ми, українці, існуємо на цій землі, а дивне те, що кращі сини нашого народу кладуть свої голови на Східному фронті за одне лише право – бути українцями. Тімоті Снайдер. «Кровавые землі. Європа між Гітлером і Сталіним». Моя книга.